посмотрим, что она тут у нас. Мам, ну что, не решила їсти? Я не хочу, доча, я яблучко не з'їла, що? Більше не хочу. Не хочеш, да? Не хочу. Будеш голодною, ти... голодною смертю будеш, да, помирати? А що ж я зроблю, доча? Що вас не мучите? Мене не мучите. А як, дочечка, оце скільки я страдаю, а якби ти побачила, як я сідаю на горшок, то ти... Ще дужче переживала, ну нічого. Ну ти знаєш, що, що переживала? Якби ти бачила, як я встаю, так я встаю і крикчу, і гуду. Ну і крикчи, що ти? Коли, ну не дійсуй на те, ти нервничаєш, доця. Я нервничаю за того, що ти забиваєш голову всякими дрібницями, понімаєш? Ой, Боже. Не, а да. Мене забиває, я на оборочі. Себе, не мені. Солдатіков, от і згадую. Яких солдатіків? Що? Наші? Та терплять, вони там все, я все з ними. Так вони солдатики ж, представся, молоді, а в тебе? Ти розумієш, ти повинна викинутися вже в цьому віці. Вони тільки розказують, що немає такої пилюлі, щоб з'їсти і бути здоровим. Ну немає. Немає. Вони тільки кажуть, приходьте до нас, будь ласка, хлібом з сіллю, я за врачів. Та дочечка, на, я твоїми... Подписчика недавно балакала, треба трохи побалакати, та вже йому. Я маму не показую, бо в неї футболка така, отак. Дочечка, ти ж не показувала. Укорочена. Бо ще жив, ага. Обсудять, що в тебе ноги вже худі. А я чого... Ну сюди, бо там проти світла, ось сюди, на стул сядь. Доча, скажи, через то я... Не, то що нема ж світу, води нема гарячої, я ж хочу йогтики позрізати. Та що ти мені? Ти ж мені голодно робиш, миєш. Треба помити вже волосся. Вже не красимо, вже тільки помити треба. Не треба, ну, на що його мити, якщо я... Аж нічого не роблю. О, сидітиму. Ну та бачиш, я скільки ж до цієї не стону. Та. Ніч приходиться. Ну, так, якщо легше, як стони, там ніхто не чує, розумієш? Ночі приходить, зараз усіх з ума сходимо, тому що ми рано лягаємо спати, рано. О, Боже, ще, може, і це ще дає оце, що в мене з зубною спиною перейшло. Ну, я на примірні таблетки, я ось знайшла, дочечка, таблетки, які ти дужна вияснити? Оце ось ти давала мені якісь. Ну то всі продають пробіотики, щоб кишечник работав нормально, ці, ну, ці таблетки. У мене не. Тепер у нас кишечник работає, слава Богу, давлення якось вона вже не міряє. А тепер у нас давлення спина має дуже високе, рідко, треба утром і вечором. Ну я не знаю, коли перво, навірно, міряла, чи що так було 122. Ну я нічого не робила. А, в мене дуже пульс, дося, повисився, 120. Ну, тебе ж він був низький, тобі лікарі... Низький! І тепер Зеленіна не п'ю, а тепер... Ну, тобі знаю, лікар підняв його до 120, не знаю, а, краще так, чи... А як краще, коли низький? Я тобі скажу те, що, доця, саме головне, оце, що ми з тобою пройшли тут, оцих, воно мене наче стабілізувало. Наче ж не так, я ж дихаю нормально, воздуху мені хватає. То що ти перестала таблетки пити, мам? Ти зовсім мало таблетки? Ну да, ти зовсім мало таблеток п'єш, може і від цього, Бог його знає, я не знаю. Не знайдуся. Оце ну, на груді до сих пор ті присоски ми нічим. Чим я вже не пробувала? Нічим не змила. Я ж так купалась та сиділа. Та я ж тобі пробувала тим, що то брові, що руки. А, місяць? Да, та більше вже, і не змивається, представляєте? Ну, нічого. Та нічого, то була вся біда. Воно не міша, воно не дали. Вся біда, і не пече. Мені якби спиночка, оце що вона, ну що це. Або хоч після, щоб не вставати. Так як це так? Я встаю 5 разів, мам. Ну, кожен час. Ну, так, слава Богу, працюють почки, значить, ходи в туалет. Нормально. Може, якісь таблетки, він же їй приписав, якісь мочеонні, там, сердечні мочеонні. Може, о, це ти точно сказав, що може, які мочеонні. Ну, ти мене вибач, мам. Ти п'єш води дуже багато. Дуже, звісно. Вона на вечір набирає 1,5 літра води. 1,5 літра. І утром вона випиває. І каже, що... Не завжди, доця. Ну, в основному. А куди ж? А куди ж ти ту влагу? Я от води не можу, мені треба пити, а я не можу пити, а ти п'єш багато води. А вони кажуть, що вилив, те й залив. Ну так у тебе, тоді тебе... організм буде. Ну я сьогодні ще й не п'ю, і воду вже обгранічила, і їсти не схотіла, і о,
туди не хочу, доча. Ну, якби було, дочечка, мої люба родина, якби було так, як оце є ще час, та ти що? Це герой. А то так, тому що ти відволікаєшся, і я точно та ж. Кожний хворий ходить. Тільки приходить горизонтальне положення, все, задниця, да. Ти не можеш встати. Не. Ти не можеш встати. Казали, що от у вас лишній вес, це мені вони кажуть, у вас ноги болять. Он, палка сидить, просто да. Палка. І від чого? А ноги, як оце тут, як відказує з попа, поперек. Тоді ноги як тряпки. Звісно. Так це ж все від позвоночника. І в мене ноги, дивись, які худі. Немає точності взагалі. Дивіться, немає точності зовсім. Ну, як шкура по возрасту. Та, ну, та ти що, вже на мені ж вже 58 кілограмів. 58, ще багато. Треба до 50, мам, як мішок сахара. Це ти, як будеш вільна, так познаєш, що це за лікарство, поди. Я не книзі по. Я от бачу, що в тебе все там в руці. Це ареніт, це я знаю. Ареніт, я не знаю, це твоє. Ареніт, це те, що ти в Сумах доставала, єлі достала, повністю в мене воно стіло. Бачу, на все помню, де доставали, де не доставали. Я навіть помнити не помню, де доставали, де не доставали. А ми та от по-німецьки понаписуємо, це ти тільки. Ти ж німецький вчила в школі, то давай. Це не по-німецьки, а по-німецькому. Ой, Боже, Боже. Люди ж, яка старость, це не радость. Мама, так ти думаєш, що ти відкрила Америку? Дочечка, я ще хочу, знаєш що, я жалію, що я вам така нагрузка. Мам, ну ми ж так жизнь устроєна, це ж не ти придумала. А потім, доча, ще що я хочу? Не знаю. Знаєш, як же ж я буду, що? Як я стану дурна. Ага. Я ж... Ну ти то що? Бачиш, тоді не будеш казати, що ти будеш вішатися, що ти не будеш їсти. Дурна будеш лежати і лежати. Ну чого ти переживаєш за це, мам? Ой, чого ти за це переживаєш? Не переживай за це. Ти мене вговорюєш, доча. Я... Та я не вговорюю, я тобі хочу, щоб ти поняла, що мені легше, коли ти сказала, я хочу оце і оце, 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 все, а не оце ви думки, що ой. Якби мені врач зробив укол, не знаю який. Та врач ніколи не візьме на себе відповідальність, дай тобі укол, ні, Бог знає який. Я кажу, може припишеш, може, що... Ну та хіба ж таке можна, не можна ж витерпіти отакої адської болі. І мгновенно, минута, отаке, що можна чокнутися, а потім пусти трошечки ж ходиш. А дивися, я сьогодні встала, мені ввечері як приходить, люди добрі, дочечка ти моя, як приходить, як наче каторжка. Ну так ти нічого не поміняєш. Жалко, що ми нічого не можемо поміняти в цій житті. Не, щоб вечір не приходив, нічого, нічого абсолютно. А може вечором кому легше, а мені, наприклад, з моєю болячкою, що воно таке случилося? Ну поймі, що обезболюючі, які дають, то там його раковим больним нема. Тобі ніхто його не випише, мам. А такі лікарства тобі пить ще рано. Навіть успокоїтельне їх давала. Вона каже, дай мені таку таблетку. Кажу, ні, дорогая, це коли острий боль, а так не треба його пити, тому що ще на старості наркоманом станеш. Хочеш наркоманом стати, мам? Тоді боліть нічого не буде. Доці, я не знаю наркоманом, отаким, як ото кричить Сашко, не треба мені. Я хочу, дочечка, щоб у мене до самої смерті, не боліло. Поки я уйду в мір іной, щоб я думала. От ти мене вже знаєш у 19-му році. Я все время контролювала пам'ять. Ні, ти знаєш, мам, я думала, що ти така сильна. Ти не сильна, чесно. Сильна. Ні, ні. Мене всі сильною називають. Називали тебе тобі сильна. Ти не сильна. От сильна тетя Феня. От вона для мене просто примір. От у неї болить, вона каже, та мать Одер, ну болить, а що робить? Ну болить, а що робить? Правильно. Вона так. А вона сама живе. До неї приїжджає син, вона не хоче жити з ними. Він її зове. Поїхали до нас. Вона каже, ні, я буду жити сама. Вони кажуть, день їздять. Ну вона ну, в неї там звісно, вона старається там їсти щось готувати, знаєте, отаке, щоб а я, хіба я тепер на обід готую їсти, я їсти, так ви й повмираєте, поки я зготовлю, я його то зготовлю. Ну, мам, та не треба, нас є чим цим займатися. А ти? Ти займаєшся, знайшла собі якусь роботу, і не треба розказувати вслух, так, і кажу, як сліпа. Так не треба, що там сліпа. Ну, ти дивися, ти попилісосила, спасибо большое, витерла где-то пол, спасибо большое. Ой, і не треба шукати собі більше, чим я. Це так щас... немає ж друга причина. Війна і світ війни. О, то ж бачиш,
Война и свет тоже, как война. Ну, как я сижу, ось, как с утра встала, ты сказала, о, умыть там то, а я не могу ничего делать, бо нема света, у нас нема горячей воды, и будь здоров. Мам, а ты вспомни, как мы жили всю жизнь так? Раньше, когда мы были детьми. Грели відра, і нормально. Балує цивілізація, мам. Цивілізація дуже балує. Правильно, правильно, да. Но це ж не значить, що треба засратися і просто-напросто все зробимо. Нагріємо відро води, помиємо волосся. Скоро должны. У мене воно вже кухня там готова. Я думаю, 10 годин повинні дати світло. Дочечка, а коли ж ти додіма? Та сьогодні треба передачу передати після обіду. Саня поїхав на роботу. А так, а кому ти передаси? Ну, Дімі, як це так кому? Так як? Через нову почту. А, через почту. Да. Як, а як я все время, як я 5 років це роблю? Це послати, а я думаю. Да, та слать, конечно. Та ніхто не хоче брати того, що каждый передає своє. Зачем? Сейчас спасибо новой почте. От в этом отношении спасибо большое. Слышишь, Аллочка, Саша, як... Ну, поїхав на роботу на цій машині. А що нову, на новій машині? А то ж я поломана, ти ж не чула? Я знаю, що поломана. Така їх чого не везуть. На а роботу. То, а то, що вони на друге місто поїхали. Так? Да? Так, тому він не знає. Як не на хімію вони вже. Друге місто. Так, що такі ділишки? А він удівся добре? Добре. Наверно, добре, не знаю. Я тоже, це теж ще Саша, одівайся, мені не холодно. Мені що там жаль, починає розказувати. Я що, буду мокрий? Ага, все, розворачуюся, йду. Хочеш мерзнуть, мерзне. Менше надо думати за себе більше. Це так кажеться. І ще ти знаєш такий мов, я сам или їду накладаю. А що ти мені сока накладуєш? Я говорю, не викинеш, принесеш обратно. З мене сміються, що в мене багато їсти. Так хай сміються, це таке діло. Аби не голодний. Аби не голодний, так. Да. Оце так і живемо, коротше говоря. Да. Ой, важко жити на Україні під час цієї. Може бути, люди на 50% ще дужче хворіють. Звісно, звісно. Це ж нервне потрясення. А нерви, це ж здоров'я. Нарушення спокою душі. Нічого, мам, нічого. Це значить так, я так скажу, мені, що... Так, це вже таке, я вже прожила. А як же ж наші внучечки? А я дзвоню тобі, думала, що ти забула те взяти. Mm-hmm. А мені внучечка, ви раз на отом тилі хвоє. Це заставка, Саша. У мене на телефоні Саша заставка. А мама здоровається. Я об'ясняла, мам, це просто заставка. Вона каже, здрасті. Ні, ну вона розуміє, що це заставка. Ну що ти, здрасті, каже. Да. Так що? Вона така ж улибається з цвітами. Ой. Угу. А потім і зникла. Став той телефон дзвонити. Це... Розвернула мамуня. Мамуля. А я не знаю, що з ним робити. Нічого, ти ж не знаєш, Каня. Я діло в тому, що я вийшла на кухню. А телефони тут. А вона побачила, ось лежать запальнички, ось, бачите, яку... треба було балон купити Дімки, ну немає балона, просто нас не продають зараз. Я купила запальнички. І вона побачила, що вони тут лежать, і давай же мені наярювати, що куди ж ти посилку повезла, оставила зажигалки. А телефони то тут, я нічого не чую. Прийшла, каже, я тобі дзвонила. А потім я вже ж дивлюся, чого ж, і один той телефон, і другий. Так вона ж телефона не взяла. Ну, да, бачите. Оце я так... Здогадалася. Догадалася. Так що, так і живемо. І пряником, і кнутом, як я кажу. Да, тому все, що, все, якщо тільки починаєш оце, що тільки слухати, ну, я... ні, на... Ой, вибачте, ноги показую, ноги не буду показувати. Що... Ну, хоча мами ноги не погані, але вони, неї, не вона навіть, так стіла, не футболка. Не надо, це мені да. Не сильно. А то ще скаже, яка та... хтось дурочка. Та... Мам, а ти, а тебе це хвилює? Дураків багато. То скажеш, що... Ні, так, без... так світ, бачиш, як все плюс і мінус. Одні здорові, інші хворі. Одні розумні, інші дурні. Одні люблять солодке, другі солоні. Так, солоне, так що це тут просто. Ти знаєш, це тема для розмови, щоб не було, як кажуть, скучно. Сумно. Так ми це, сумно, так, щоб не було сумно, так. Щоб не було сумно. Так що, так і діляш. А воно ж я вам яку нагрузку роблю. Мам, ти робиш мені нагрузку, ще раз повторяю, оце своїм ниттєм, не треба мені нить. Все нормально, все кажу. Є машинка стиральна, є все, так що переживати не треба. Все одно ми ж не сидимо тут уже, ізвини мене, в таких условиях, що караул. Можна потерпіти. Що?
Ми живемо, якби всі люди. Ні, можна потерпіти, що нема світла. Це все тимчасово. Все тимчасово. Терпимо, та дуже-дуже-дуже вони вже розпоясалися. Да, що чотири нема, два є, це на раніше було так, два так, нема. Так, як я повертаюся, так хіба не вже можна дві години давати, га? От так і жінки, нема, я тільки одна. Да, да, да. Багато ж, ти бачиш, доця, що я поманеньку все зроблю, ну тільки ж поманеньку. А що тобі вже робити, скажи, пожалуйста? А мені треба, щоб щось я... Я думаю, що кожна людина, яка утром просипається, повинна зробити, що я сьогодні повинна зробити. Ну, не полезне, а як цінне. Цінне для корисне. Себе. І для, корисне. Корисне, так. Да. Mm. Для себе і для отакої великої родини. От що. Чого-то нас так вчили. Що день должен бути планованим. А тепер ось. А, ну це війна, завтра. Що тобі? Ти ж вже, ну ти маленька була, коли війна була. Ти ж знаєш, що таке, ніяких планів ніхто не строє. Ніхто не строє. Ну війна не така була, як це. Це вже війна на уніщоження бідних українців. Mm-hmm. Ну, вони ж кажуть, що це американці, все. Якби вони пішли на Америку, то там би хай воювали. А то кишка танка, давайте Україну. Ну, нічого, а я не хочу на це. Йти собі головне. Нічого, політика – це таке. Політика. Вони кажуть, знаєш, що деякі, як ти кажеш, що то, що виваріть краще, лучше борщі, ні лізьте в політику. Мамі он 85 років, і вона дивиться тільки новини. Там, я кажу тільки вам, це... на життя різних, не тільки українців. А взагалі по огляд світу, як же, що, що. І це цікаво, цікаво. Я політиком тянули, партію ту тянули, що партія нам зробила. Якби взяла я всіх наших президентів і кожному сказати оцінку. Все зробив у кармани, в кармани, як не самому, так таким, як він. Ну, той так... мед, той продав бою, той приватизував усі підприємства, дав та добре, що не забув за людей, що ті квартири, які государственні, так що хоч... Не позабирали. Ага. Що не позабирали. А вклади, а боже, що... Ма, ну так ти ж начни, ти додав те, що... В нас це було, але це було таке саме і в росіян. Вони ж не жили, конечно, як ми. Це ж радянська так, влада. Так, так, радянська влада. А зараз вони розповідають, що вони живуть як сир в маслі і хочуть, щоб ми так жили. Бо ми нас нацисти тут заїли, але ми їх не зустрічали. Нам не треба. І вони, нас нацистів нема. Ми люди, західняки, це люди великої букви. Вони поважають. Отаке, біжить мене, я поїхала, кажу, Зіляночок, ти що, дитина йде в школу і каже, добрий ранок, так, добрий так. ранок. Так. А там слава Ісуса, вони ще кажуть, так. Там капличка стоїть, чи як воно називається? Так, капличка. Воно стане перехреститься. Так. А я телепень вік прожила, я не була там, і то... Культура я, так, українська так, культура. Так. Поважання саме Бога, так, релігії. Так. Чи вони грекока, чи вони та якісь етопи зразки? Це Бог, один Бог. Так. Церкви одинакові є, туди там була в церквах, так мені ікони одинакові, може я не розумію, ну то хай розбирається тому, кому правильно, це правильно. Ти віриш в Бога, ти прийшла, побалакала з Богом, тобі не треба там обстановка, в чому діти і батюшка, це не важно. Просто люди ходять у церкву, тому що це місце намолене. Просто намолене. Так, добре. Побалакали. 20 хвилин побалакали, а світла нема ще. Доброго вам дня. Доброго вам дня, де не відключаю світло. А де відключає, давайте терпіти. Так, будемо терпіти. І біль терпіти, і оцю обиду. Я сиджу на стульчику і ні разу не охнула, сидячи, і не повертаюсь так, щоб чувствувати. Ну, подушка ота. Ще скажу, Сашеньке,
Хай він мені знайде на мою постіль жорстку таку досточку. Ну, з мебелі. Вона спала знайде. Там на дуже жорсткій постелі, а тут диван більш м'який. Може за це. М'яко дуже. Може цим заїдає ото льожа так. Ну, той диван не такий м'який, прямо що як кровач, який матрас там. Ну, так, диван. М'який, я вважаю. Не знаю, там пару раз спала, Ксаня хропів. Так, я б його розложила, так це взагалі, хай Бог милий. Ну, на та що, на що там, ти загубишся на тому дивані. Мені так, я варення там лежу. Ну все, до побачення, мама. До побачення, доброго дня, хорошої вдачі і здоров'я.